ви всі розумієте, що відбувається, за що ми боремось і чого ми прагнемо. І наші воїни не потребують жодних анонсів чи інформаційних хвиль у спину. Україна повертає свої. І буде повертати. Харківщину, Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину, Крим. Обов'язково всю нашу акваторію Чорного і Азовського морей. Від Зміїного до Керченської протоки. Це буде. Це наше. І так само, як це розуміє наше суспільство, я хочу, щоб це розуміли окупанти. Не буде їм місця на